Волонтерську допомогу на продаж колишнього заступника комбата добровільчого батальйону «Луганськ-1» Андрія Умрихіна звинувачують у продажі позашляховика, якого волонтери віддали в зону АТО для виконання бойових завдань. Авто він начебто продав за 28 тисяч гривень бійцеві з його ж бригади. Чи справді волонтерськими подарунками торгують, як на базарі, дізнавалася Юлія Панчук. Якісний, ми передивилися його ходові, він був на станції техобслуговування. Це заступник командира добровольчого батальйону «Луганськ-1», 48-річний Андрій Умрихін. Він урочисто з концертом і Божим благословенням приймає з рук волонтерів позашляховика. Офіцер каже, така машина на Донбасі – цілий скарб, зручна для перевезень вояків та поранених бійців. Автівку волонтери відшукали досить швидко й передали у батальйон. До мене звернувся заступник командира батальйону. Батальйон «Луганськ-1» був дуже якби, стривожний, тому що він мені дуже багато такого розказував, де люди гинуть на розтяжках. Тому я вирішив, сказав, що ми терміново займемося цією проблемою і знайдемо позашляховик. Ми знали, що він проходить службу в «Луганську-1» і хотіли передати цей автомобіль своїй людині, щоб вона нікуди не пропала. Кілька місяців про автівку не було ні слуху, ні духу. І лише нещодавно волонтери дізналися, що в позашляховика новий господар. Декілька днів тому до Жовкви приїхав командир батальйону, колишній командир батальйону, який сказав, що такі факти, що Умрихін, коли звільнявся, йшов в запаси, він цей автомобіль продав. Сам командир батальйону розповідає, спершу й повірити не міг, що його підлегли здати на таке. Адже впродовж року бойові товариші воювали пліч-опліч у найгарячіших місцях Луганщини. Він пояснив, що це його машина, він в неї вложив гроші, це чуть ли не його власність, він може її розпоряджатися. От він зараз звільняється, він її предложив нашому вже бойцу купити у нього за гроші. Автівку перепродали водієві того ж батальйону. Петро нині служить на Луганщині і телефоном розповідає, скільки ж заплатив за волонтерський подарунок. 28 він, я йому віддав, а остальні гроші, це 2000, там, грубо говоря, 30 хотів. Сам Андрій Умрихін, якого і звинувачують у незаконному продажі автомобіля, свою вину заперечує. Мовляв, гроші й справді дістав, але не за автівку, а за її ремонт. Та й звідки взялася сума 30 тисяч гривень, не розуміє. Ми якраз погодили, що я її відремонтую тут, але він компенсує ті всі речі, що буде затрачено. Кошти на ремонт пішли 23 400. Чоловік переконаний, на нього просто зводять наклеп. А причина такого скандалу – його керівна посада. Два місяці тому Умрихіна демобілізували, і він очолив департамент цивільного захисту у Львівській облдержадміністрації. Мені здається, що це зв'язано з посадою раз. По-друге, я почав активно зараз працювати по напрямку захисних споруд по Львівській області, тому що за дорученням голови держадміністрації. І видно, десь комусь я мішаю. На чиєму боці правда, вже незабаром вирішить суд. Обидві сторони конфлікту вже звернулись до правоохоронних органів. Волонтери із заявою про незаконне заволодіння майном, а заступник комбата із заявою про наклеп. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.